Засідання координаційної ради посадовці розпочали з проблем нарахування мінімальних заробітних плат держпрацівникам. У бюджетах всіх рівнів кошти передбачені, але із механізмом нарахування поки ознайомлені не всі. Треба надати головам районних рад методичні рекомендації для того, щоб вони знали, як поводитися. Ми зробимо відповідні запити на державне казначейство, на Міністерство фінансів для того, щоб урегулювати ці питання, надати їм офіційні і кваліфіковані відповіді. Далі перейшли до порядку денного. Про стан та перспективи ведення лісового господарства на Закарпатті розповів начальник обласного управління Валерій Мурга. Розпочав із успіхів підприємства. За минулий рік зарплату працівникам лісомисливського господарства підвищили на 40%, реалізацію продукції на 25%, а бюджети різних рівнів збагатили на 600 мільйонів гривень. Ішлося на зустрічі і про боротьбу із незаконними рубками. У результаті засідання постановили звернутися до правоохоронних органів, аби зареєстровані справи розслідували оперативніше. Присутні наголосили на важливості інтерактивних карт рубок. Всі структури тут до цього є. Вже Укренерго малює інтерактивну карту по всій Україні, щоб розуміти, де можна як підключитися до електрики. Розумієте? Так що колись мусите до цього дійти і ви. Декілька районів вже накладено. Але ми б хотіли накласти їх всі. Ситуація виявилася набагато складнішою, як ми собі думали. По-перше, розтягнулися на період, щоб було більше. Друге питання, накладати треба не тільки рубки, а й сурові культури. Різновікові і так далі, різні краски, різні формати і так далі. Пропонували присутні також ввести мораторій на вивіз лісу із районів, аби лісозаготівельні підприємства мали гарантії сировинної бази. Я знаю, що у вас є ряд інструментів офіційних, напівофіційних, різних, для того, щоб поки внеслися зміни в озвучений вами наказ, цю ситуацію вже почати робити. Якщо у підприємства ці підприємця 50-80 людей, а в нього сировини має бути стільки до кубів, а він на сьогоднішній день із-за того, що він прийшов на аукціон без підприємств, без оформлених людей, якийсь чоловік і просто підняв афілістичну ціну, він не може зупинити виробництво, в нього вже завтра приміс збитки. За словами Валерія Мурги, ідея має право на життя, але із юридичної точки зору наразі це зробити неможливо. З позитиву у лісовій галузі присутні відзначили і будівництво лісових доріг. Будівництво лісових доріг дає позитив, як ми бачили, якраз Міжгірщина його і отримали між Колочавою і Німецькою мокрою проведена дорога. І хоча вона лісова дорога, але ми бачили, наскільки літом тут людей по тій дорозі багато рухається. Про розвиток туризму на Міжгірщині розповів голова райдержадміністрації Василь Худенець. На прикладі Колочави він наголосив присутнім на важливості проведення фестивалів, які приваблюють туристів та інвесторів. Через те, тому що колись про Колочаву ніхто не знав, я думаю, що зараз більшість про неї чули, про неї знають. Наступне питання зустрічі – тиск на органи місцевого самоврядування. Нещодавно правоохоронці надіслали в усі райради запити із вимогою надати декларації посадовців та результати їх голосувань. Ми прийняли рішення про те, що буде розроблено методичні рекомендації, як поводити себе у таких питаннях і силками на відповідні норми законодавства, тому що ми десь розглядаємо про те, що правоохоронні органи перевищують свої повноваження. Можливо, що в результаті рекомендації сьогоднішньої координаційної ради ми ще розглянемо це питання на президії обласної ради, і можливо, що керівник цього органу буде викликаний на засідання обласної ради для надання пояснень, навіщо він такий запит нам направив. Завершуючи зустріч, присутні затвердили план засідань координаційної ради на цей рік. Їх проводитимуть у різних районах раз на квартал.